Телевізійні новини Миколаївщини. На телеканалі «Миколаїв» в студії працює Ірина Зайка. Вітаю вас. З квітами, короваєм та подарунками жителі Миколаївщини зустріли золотого та бронзового медаліста Паралімпіади 2018 року Максима Ярового. Зранку на залізничному вокзалі побували і наші кореспонденти. До прибуття київського потяга залишалося близько 30 хвилин. Однак у залі очікування вже зібралися прихильники чемпіона Паралімпіади у Пхьончхані. Його земляки, жителі села Трихати, знову і знову повторювали слова віршованого гасла. Максима Ярового із Трихат вітаємо! Віват, віват, віват! Панів не зупинили морозна погода та ранній час. Кажуть, гордість просто зашкалює. Дуже пишаємося нашим Максимом, його силою волі, його волею до перемоги, його успіхами. Це успіхи всього нашого народу. Прокинулися сьогодні о 5 ранку для того, щоб приїхати сюди і зустріти Максима. Ми дуже-дуже радіємо, вітаємо Валентину Михайлівну, батька Максима. Всіх вітаємо з перемогою. Довгоочікуваний поїзд прибув. На спортсмена чекали слава та овації. Вітаємо! Віват! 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 Ми взяли це золото, я взяв золото завдяки підтримки і праці. І всім велике дякую. Тим, хто колекціонує автографи, неймовірно пощастило. У них з'явився шанс отримати підписи одразу двох чемпіонів. Максим, тренеру нашого чемпіона! Ура! Узнали из Фейсбука, что все-таки наш Николаевский паралімпієць молодец, завоевал золото. Абраменко радить колезі не бентежитися и продолжать работать. Посоветовал бы ему стараться не сильно эмоционально реагировать на все происходящее. Ну і вибирати, кому інтерв'ю давати. Шлях додому тривав два дні, тож лижник неабияк втомився. Каже, зараз саме час, як слід відпочити, адже важкий сезон залишився позаду. Ну, недельку віддихнув, потім знову, ну, поки що вдома тренуватися до мая, і в мая вже перші збори, знову підготовка. Готуватиметься новоспечений чемпіон Паралімпіади ретельно. Наступна мета амбітного спортсмена – цьогорічний чемпіонат світу у Канаді. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні миколаївці в останню путь провели Владислава Волошина, легендарного льотчика, який виконував обов'язки директора Миколаївського аеропорту. Проститися з бойовим льотчиком прийшли близько 100 людей. Від труни не відходять мати Владислава, яка приїхала на похорон сина з окупованого Луганська, та дружина з дворічною донькою. Віддати останню шану народному герою України зібралися друзі, колеги з аеропорту та товариші по військовій службі. Рік тому до запрошення на роботу в Миколаївський міжнародний аеропорт майор Владислав Волошин служив у складі 299-ї бригади тактичної авіації. Служили в одному эскадрилье. Да, ну, просто много не буду рассказывать. На самом деле, просто я хороший человек. Все, извините. 18 березня, знаходячись у себе вдома, Владислав Волошин, за плечима якого 33 бойових вильоти на штурмовику Су-25, здійснив собі постріл у грудну клітину з пістолета. На той час в квартирі знаходились його дружина та двоє маленьких дітей. Це стало справжнім шоком і для родини, і для співробітників. Ми старалися, ми працювали всім колективом, дружно. Ніщо не передвіщало біди, абсолютно. Тобто ніхто навіть не міг подумати, що таке може статися. Але все-таки я знаю, що він на даний момент хотів би, щоб ми тримались разом, щоб ми були сильними. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Тривають експертизи, допитують свідків. Правоохоронці розглядають 5 версій загибелі керівника литовища. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок.
На церемонію прийшли і представники міської та обласної влади. Втім, жодних прощальних речей вони не говорили. Відмовились коментувати цю подію і журналістам. Після церемонії прощання тіло Владислава Волошина транспортували до Одеси для подальшої кремації. Прах льотчика-героя відправиться на батьківщину до Луганщини. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України та зривати домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню. Агресор здійснив 5 обстрілів по укріпленнях українських захисників, як наслідок 2 військовослужбовців поранено. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Піски. Також з гранатометів та протитанкової рушниці ворог вів вогонь по захисниках Авдіївки. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник здійснив обстріл наших укріплень неподалік Станиці Луганської, а з 82-мм мінометів та зенітної установки поблизу Троїцького. На мить відчути себе справжніми поліцейськими, приміряти шолом чи бронежилет, потримати у руках справжню зброю, дізнатись особливості роботи правоохоронців і отримати поради про особисту безпеку змогли учні Веснянської загальноосвітньої школи. На зустріч з дітьми приїхали спецпризначенці, патрульні та вибухотехніки. Спілкування правоохоронців зі школярами розпочалось із пізнавальної лекції. Співробітниці управління патрульної поліції Миколаївської області розповіли дітям, що потрібно робити, якщо вони знайдуть чужі речі, як поводитись з однолітками та чи варто спілкуватись з незнайомими людьми. Всі ці повчальні історії відпрацювали в ігровій формі. Показали, як зловмисники можуть скористатись дитячою наївністю. Тож учні засвоїли, ні в якому разі не можна піддаватись на вмовляння сторонніх осіб та нікуди не йти разом з ними. Києва, він двері мені не відчиняє, а ти як дівчинка, він тобі відчинить. Ходімо зі мною. Щоб познайомити учнів з роботою спецпризначенців та вибухотехніків, поліцейські влаштували для них показову виставку спецзасобів та озброєння. Кожен мав змогу приміряти шолом або бронежилет, потримати у руках щит, пістолет, гвинтівку, гранату та зробити фото на згадку. Дітям настільки сподобалось, що деякі з них запевнили, що в майбутньому працюватимуть в поліції та відважно захищатимуть людей від злочинців. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Одне небо, один світ. Сьогодні в кризовому медіа-центрі міста Миколаєва відбувся брифінг щодо майстер-класу з виготовлення літунів. Це перший етап підготовки до міжнародного фестивалю повітряних зміїв, що відбудеться в селі Трихати з 9 по 21 травня цього року. Літаючи в небі крокодили, восьминоги та жаби – це не вигадка. Це фестиваль повітряних зміїв, який у минулому році просто небо зібрав близько 3000 людей. Це для нас був перший крок, спроба, чи сподобається наш туристичний продукт нашим гостям, туристам. І якщо аналізувати і робити висновки, то я хочу сказати, ми сподіваємося і ми бачимо за кількістю відвідувачів і коментах по соцмережам, що даний захід має перспективи розвитку. Рік тому до фестивалю долучились не тільки миколаївці. Найяскравіших повітряних зміїв у небо над Трихатами запустили учасники 8 країн Азії та Європи. Секрет успіху іноземних гостей – в професійності. Тож організатори хочуть, щоб цього року гідно і незвично виглядали і витвори наших учасників. Тому взялися до навчання. Ми хочемо навчити цьому молодь, показати, які вони бувають, які різновиди, які види, в чому особливості їх запустів. Тож підготовку до фестивалю організатори вирішили почати саме з майстер-класу. На нього запрошують студентів училищ, коледжів та університетів. Серед тих, хто навчатиме молодь робити повітряних зміїв, керівник гуртка науково-технічної творчості Анатолій Пахомов. Каже, на його заняттях створюватимуть яскравих літунів на будь-який смак. Їх багато різних класів
Первые это плоские, там независимо от формы, коробчатые, мини-змеи, мягкие змеи и еще много разных, кто что придумает. В принципе, летает все, его надо тут до ума доводить только. Безкоштовний майстер-клас для учасників фестивалю відбудеться 24 березня з 11 до 16 години в аудиторіях Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Це все, що ми встигли підготувати для вас на цей час. Більше новин вже о 19:00. Залишайтесь з нами. До побачення.